Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину попрацюю для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру доєднався вже перший гість. Це Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Сергію, мої вітання. Вітаю вас, пані Власта, вітаю наших глядачів. Сергію, я, дозвольте, почну з Рамштайну. Вчора завершився 9-й Рамштайн. Він, щоправда, був не на авіабазі Рамштайн в Німеччині, а в Брюсселі, на полях саміту НАТО. Я слухала уважно прес-конференцію глави Пентагону Ллойда Остіна. Декілька разів його запитували журналісти про винищувачі, і він терпляче декілька разів повторював, що, друзі, в мене для вас немає новин щодо винищувачів. Ми якомога швидше, якомога більше зберемо боєприпасів і відправимо Україні. Польща, звичайно, зі свого боку може ухвалити рішення і передати Україні будь-яку зброю, ми не будемо проти, але от у нас, конкретно у Вашингтону, рішення про винищувачів немає, і про далекобійні ракети вони також не згадали. Чи задоволені ви цим Рамштайном? Ну, взагалі, що ви від нього очікували? Можливо, для вас нічого нового не прозвучало? Насправді скажу так, дійсно, я задоволений Рамштайном, тому що фактично кожен Рамштайн проходить під певним гаслом. Якщо минулий Рамштайн говорили, що він танковий, і він через певний час справдився, що він дійсно є танковим, тому що всі країни почали передавати танки, які нам зараз вкрай потрібні. А цей Рамштайн, ми психологічно в Україні сприймали, що це Рамштайн, на якому нам надуть так звані крила свободи, тобто якраз літаки, але я думаю, що він пройшов під іншим гаслом, це під гаслом «контрнаступ перемоги». Йдеться про те, що, власне, коли ми говоримо про контрнаступ перемоги, якщо ми зважимо на підсумкову конференцію, Ллойда Остіна, він сказав про те, що ми зараз чітко оцінюємо те, що потрібно Україні, і на найближчому етапі якраз потрібні те, що забезпечить бойові дії навесні, і ми передаємо значну кількість танків, БМП, Бредлі, і це якраз те, що потрібно для маневрових контрнаступальних операцій. І якраз все те, що стосується саме якраз бронетехніки, забезпечення підготовки оцих 8 бригад, про які згадав Марк Мілля, власне, 8 механізованих і танкових бригад, це, власне, дуже близько до того показника, який свого часу казав Залужний, коли він казав, що мені потрібна певна кількість техніки. Якщо ми ту кількість техніки поділили на бригади, то ми б мали 20 бригад, але 10 бригад – це, в принципі, достатньо для того, аби проводити контрнаступальні дії. Так от зараз ми говоримо про те, що в короткий проміжок часу всі наші партнери концентрують свої зусилля, аби ми мали такі бригади з точки зору і техніки, і підготовленого особового складу, і мали навички, як керувати цими бригадами. Тому що ми говоримо про, ну, власне, концепцію комбінованої маневрової операції, які проводили Сполучені Штати. Але в цих маневрових операціях є один нюанс. Ці маневрові дії здійснювалися за підтримки авіації. Зараз, як я розумію, нам пропонується схема, коли ми зможемо провести ці бойові дії без авіації за рахунок інших речей, за рахунок того, що у противника так само не буде авіації, яка буде діяти на полі бою, за рахунок того, що ми збільшимо кількість протиповітряних систем у складі української армії. Тому якраз цей компонент протиповітряної оборони, який згадувався на Рамштайні в першому пункті, це так само має відношення до підготовки іншого формату маневрової операції, яка може бути реалізована Україною саме навесні або далі, залежно від того, як буде складатися ситуація на полі бою з використанням наших сил і в тому числі резервів на поточній лінії фронту. Ми зараз поговоримо про, що буде весною. Ви от обмовилися, ви сказали, що психологічно в Україні сприймали те, що вчорашній Рамштайн, він буде про літаки. Слухайте, ну а як в Україні ми могли це сприймати, якщо Володимир Зеленський за тиждень до цього там говорив про крила свободи, а вчора, якщо ви бачили, Олексій Резніков, він прибув в штаб-квартиру НАТО, дістав з кишені хустинку, на якому були принтовані літаки, і всім показав журналістам і сказав, я чекаю на літаки. Кажуть, звідки? Він каже, з неба. Ну, тобто, українська влада теж максимально підігрівала цю ситуацію літаками. Цю ситуацію насправді не змінює, тому що ми, умовно, маємо певний фінансовий ресурс, мають наші партнери. Вони розуміють, що якщо ми говоримо там про певну кількість грошей, які можемо ефективно використати в короткий проміжок часу, то питання літаків – це там рік-два плюс.
А зараз ми говоримо про ситуацію 3 місяці плюс, і, умовно кажучи, всі зусилля треба скинути на те, аби забезпечити вирішення найближчих завдань стримування противника і забезпечення умов для проведення контрнаступальної операції. Це не відтермінове питання літаків. Я думаю, що паралельно могли бути порушені питання, зокрема щодо, умовно кажучи, авіаційних засобів враження, які можуть використані нашими літаками для здійснення ударів по об'єктам в глибині території противника. Оці історії про шторм Шедоу, вони, власне, стоять на порядку денному. Тому що всі говорять про те, що дійсно, чому Україна їх не пристосувала до поточних винищувачів. Власне, такі проекти цілком можливі і, власне, це може бути залаштунками Рамштайну, як і інші окремі зразки озброєнь, які можуть бути передані Україні. З приводу хустинки Резнікова, то там насправді, якщо придивитися, це, власне, був силует Су-27, не F-16, а літака Су-27. Тобто це, власне, символ, що нам в будь-якому разі потрібні літаки, ці переговори йдуть, і, власне, і представники НАТО, і той же Остін, вони говорили про те, що питання про літаки дійсно обговорюється, стоїть, але зараз давайте не на часі. Тобто, але, звісно, то питання не на часі можна розтягнути і виокремити, зокрема, групу військових, які можуть почати навчання на таких літаках. Але це жодним чином не знімає в тотальності питання найближчих місяців про стримування і проведення контрнаступальної операції, що зараз напряму пов'язане з поточними діями і переходом в певний переговорний процес, якщо він взагалі буде за підсумками цієї війни. Дуже багато останні дні говорять про боєприпаси. Ну, вчора була вершина цієї дискусії. Американські західні партнери сказали, що вони якомога швидше зберуть, якомога більшу кількість боєприпасів передадуть Україні. Але також днем раніше Єнс Столтенберг, генсек НАТО, говорив про те, що запаси, ну, всі країни НАТО, вони не в змозі так швидко поповнювати запаси боєприпасів і не були готові, що боєприпаси будуть так швидко закінчуватися. І в цілому, мовляв, західні країни не були готові до того, що колись в майбутньому буде ось така війна, де будуть так активно застосовуватися боєприпаси і тривати артилерійські дуелі. Виходить, що західні партнери якось недооцінювали, переоцінювали, не розуміли, в який спосіб Росія може вести війну. Чи от про що це говорить, що така критична ситуація з боєприпасами настала не лише в Україні, а навіть в західних партнерів? Так, це наслідки стратегічної помилки. Стратегічна помилка полягає в тому, що всі європейські країни, навіть Сполучені Штати, зробили ставку на те, що наступна війна буде високотехнологічною, до неї буде залучена мала кількість персоналу з дорогим технологічним озброєнням. Але виявилося, що російська армія... Так, чи є з нами? Так. Але виявилося, що російська армія вирішила використовувати підходи 19-20 століття для ведення бойових дій у 21-му. Тобто, фактично, зробила ставку на те, що в неї було, зокрема, на артилерію. І якщо ми і ті витрати обсягів боєприпасів з українського і з російського боку є дійсно, скажімо так, рекордними, тому що, ну, як приклад. Оці дані, що те, що росіяни використовували 60 тисяч боєприпасів на добу, потім вони зменшилися до 20, і тепер, можливо, з березня, як говорив Буданов, вони перейдуть на 10 тисяч боєприпасів на добу з огляду на вичерпання запасів. Але коли ми говоримо про ці 10 тисяч, то фактично, що є у американській промисловості там чи європейській промисловості? Донедавна, буквально ще наприкінці минулого року, вся американська промисловість на рік могла виготовляти 15 тисяч боєприпасів калібру 155 мм. 15 тисяч. Зараз включені форсажні режими, і десь з наступного року Сполучені Штати мають вийти на показники у 90 тисяч боєприпасів на місяць. Це приблизно стільки, скільки використовує на сьогодні українська армія, тому що наші середні темпи витрачання боєприпасів становлять десь 3 тисячі боєприпасів на добу. Тобто фактично ми маємо витрати 90 тисяч на місяць.
Тепер ми говоримо про ситуацію, що включений форсажний режим, долучилися там нові контракти з американськими компаніями, які розконсервовують виробництво. Долучається Австралія, Франція, європейські країни, Чехія, Польща, Болгарія. Всі вони починають виготовляти ці боєприпаси, аби якимось чином заповнити цей геп у браку боєприпасів. Але цікаво, що якби ми навіть порахували темпи витрачання боєприпасів з тим запасом, який є, зокрема, у Франції, там, Німеччині і Британії, то ці три країни зробили певне, скажімо так, моделювання бойових дій з тими темпами витрачання боєприпасів, які є сьогодні з боку Росії та України, то виявилось, що оці три країни виснажили б свої запаси впродовж 8-10 днів. Тобто, фактично, говоримо про те, що брак боєприпасів є колосальний, і тому якраз і Столтенберг, і американська сторона починають активізувати ці дії, але повторюсь, це не вчора стало відомо. Від кінця минулого року є окремо призначений наступний міністр оборони США, який займається якраз розшиванням цього вузького горлишка з створенням нових потужностей на території Сполучених Штатів. Не всі підприємства на це реагують, тому що вони хочуть мати довгострокові замовлення, але вже ці кошти, зокрема, вчорашнього контракту на 500 мільйонів, вони передані там двом американським підприємствам за рахунок коштів, які виділені в Україні, і вони якраз уже майже вже з наступного місяця обіцяють додаткову кількість боєприпасів для потреб збройних сил. А що ми знаємо про виробництво і потужності виробництва боєприпасів в Росії? Там же теж закінчаться боєприпаси, але виглядає так, що не так швидко, як всім би хотілося. Насправді проблема з виготовленням боєприпасів у Російській Федерації існують. Ми говорили про те, що вони там почали там старт з запасами 11 мільйонів снарядів, і якраз уже за ці спочатку вважалося, що за 7 місяців війни вони витратять половину боєприпасів, вони навіть це і витратили. Але темпи відновлення, темпи виготовлення боєприпасів Російської Федерації, я десь бачив, шукав цифру, десь 125 тисяч десь на місяць. Тобто фактично, скажімо так, показники боєприпасів Російської Федерації, вони є достатньо, скажімо так, значними. І ми маємо це брати до уваги, коли ми говоримо про важливу складову цієї війни, де так звана вогняна складова з використанням артилерії, вона буде існувати ще тривалий час. Тому якраз ми просимо американців не лише ці боєприпаси, а просимо гармати, і так само ми просимо касетні боєприпаси, які зберігаються в запасах американської армії в достатньо великих обсягах. Касетні боєприпаси — це ті боєприпаси, які можуть бути використані з існуючих артсистем тих же калібрів, але вони мають значно більшу радіус враження. І коли ми говоримо, що ми маємо знищувати ворожу піхоту, то ми маємо знищувати не стільки високоточними боєприпасами, а брати ці касетні боєприпаси, які там мають там розльот там не до 8, там не до 20 метрів, там до 100 метрів, зокрема, і покривають ці живі масиви ворожої піхоти підривом цих касетних боєприпасів над їхніми головами. Це використовувалося американською армією, у нас немає жодних обмежень, лише оці окремі там заяви про те, що є певні обмеження, пов'язані з тим, що потім доведеться довго шукати якби припаси, які там не розірвалися. Але зараз така ситуація, що ми маємо використати всі можливості, які дозволяють нам ефективно зупинити противника, і касетні боєприпаси, які є в запасах американської армії, до цього так само належать. Думаю, що Залужний неодноразово про це просив про це Мілі. Сподіваюсь, на певному етапі все-таки це питання буде вирішено на нашу користь. А давно, вже кілька місяців тому, в західних медіа писали про те, що Україна звернулася до американської сторони з проханням надати ці касетні боєприпаси, але позитивного рішення не було. Ну, я так розумію, що ще немає, можливо, в майбутньому буде. Американська преса також вчора писала The Washington Post про те, що з посиланням на джерела серед американських посадовців, про те, що зараз настає, я так і не зрозуміла до кінця, у вас хотіла уточнити, вирішальний момент, щоб змінити траєкторію війни. А в чому буде полягати цей вирішальний момент, коли він може настати, де він може настати, що значить змінити траєкторію війни? Хто тут має ініціативу, власне, щоб міняти траєкторію війни? Ну, як розумію, що траєкторію війни навряд чи визначають журналісти Washington Post.
Ми зараз маємо ситуацію, коли ми починаємо реагувати на певні наративи або тандези, які звучать навіть в поважних американських мас-медіа, і не формуємо свою порядок денний. Це окреме питання, але у будь-якому разі я цю публікацію прочитав і дещо здивувався. Так от, там говориться про те, що хай українці, умовно кажучи, якщо це спрощувати, відведуть свої війська від Бахмута, тому що це буде більш раціонально, потім зосередять свої сили на контрнаступі і забезпечать вдалі бойові дії, тому що в Америці, з одного боку, там зростає там втомленість від нашої війни, а з іншого можуть змінитися певні політичні умови надання подальшої військової допомоги. Це скидається в формат однієї статті, де ми, власне, починаємо думати, що нам починають натякати, що давайте відступати від Бахмута. Вчорашня прес-конференція Мілі і Остіна, вони говорять про те, що Україна витримує наступальні дії Росії по всій лінії фронту від Харкова до Херсона. Бойові дії важкі, але Україна не збирається відступати. Ситуація по Бахмуту в оцінці Мілі про те, що Україна утримує Бахмут і вона сама визначає, як діяти бойові дії навколо міста. І та ж прес-конференція там Джона Кірпі, речника Ради безпеки США, де він говорить про те, що ми не радимо Україні, як діяти, тому що це власне її власна оцінка ситуації. Але якщо ми це приберемо, це тло, яке пов'язане з тим, що не Вашингтон Пост має це визначати, в будь-якому разі тут паралель полягає в тому, що у нас є певним чином резерв. Ми ці резерви можемо, зокрема, використати в рамках цієї наступальної операції, очікуючи оці надходження військової техніки, тому що ситуація така: той, хто обороняється, потім не наступає. Тобто ті сили, що зараз нас тримають оборону, вони не будуть переходити до контрнаступу. До контрнаступу переходять сили, які вже підготовлені, нові, свіжі, навчені. Тобто, і ми не можемо, зокрема, резерви кинути, зокрема, там, на отримання Бахмута, а потім, скажімо так, з них повернути і пересадити на танки і починати з ними контрнаступ. Так не працює. Кожен готується до своєї базової місії. Так от, зараз ситуація Бахмуту, вона, власне, невід'ємною є складовою від усієї лінії фронту. Ми не можемо відійти від Бахмуту, сподіваючись на те, що на цьому етапі буде якийсь там перепочинок. Перепочинку не буде. Ворог посунеться далі. Так що в будь-якому разі нам немає різниці, де оборонятися, там чи за лінію Костянтинівка, там чи зараз використовувати всі переваги Бахмуту, який вже власне має значну кількість наших сил, де можна і далі перемолювати ворога. Так що, умовно кажучи, оця публікація Washington Post, вона власне лише частково має відношення до розуміння, що буде переломним етапом війни. Якщо говорити про переломний етап війни, я в будь-якому разі, на моє розуміння, те, що зараз впродовж певного часу ми будемо утримувати оці дії противника на різних ділянках фронту, які чимось нагадують атаки Чапаєва або гру Чапаєва, де по всім ділянкам фронту вони намагаються використовувати однакову тактику. Шукають, де слабке місце. Слабкого місця зараз не відбувається. І тому далі, в принципі, це буде утримуватися певний проміжок часу. За певний період часу, зокрема, там від березня і далі, ми вже повинні мати наступальні групування, які можуть почати контрнаступальні дії. І питання в тому, щоб у нас вистачило людських резервів для того, аби виконати оці дві місії. Утримати, мінімізувати втрати і потім провести контрнаступальні дії. Власне, це ж, я думаю, що оце якраз оптимальний баланс зараз шукає і Генеральний штаб. Політичні нюанси з мінімізацією американської допомоги – це вже, власне, від американської сторони. Якщо ми говоримо про американську допомогу, то там порахували, що, мовно кажучи, на бюджет американської армії становить 840 мільярдів. На потреби України виділено десь 10% від цієї суми. І, зокрема, на цю кількість допомоги ми знищили 50% російської військової потужності. Це абсолютно раціональне вкладання коштів в допомогу Україні. А щодо кожного американця, то ця допомога вона вимірюється десь $12 на місяць для кожного американця, там декілька келихів пива. Тому кажучи, це питання, як вже американська політична еліта сформує порядок денний для подальшої допомоги Україні на інших етапах бойових дій, хоча і американці, європейці налаштовані на те, щоб війна, в принципі, завершилася цього року рішеннями, які мінімізують уже подальші витрати на проведення бойових дій.
Чи правильно я вас зрозуміла? Ви не розділяєте зараз оцей наратив, а він же звучав не лише у вчорашній публікації The Washington Post. Я і до цього читала подібні наративи в західній пресі про те, що нібито американська сторона радить українській стороні відходити від Бахмута, щоб зберегти сили, і потім в майбутньому, коли настане цей самий вирішальний момент, зосередити ці сили на інших більш важливих напрямків. Ви не поділяєте цю точку зору? Лінія фронту є сталою. Ми не можемо відійти від Бахмута, тому що ми все рівно переходимо на іншу лінію фронту, де все рівно ми виконуємо теж завдання. Утримуємо лінію оборони і знищимо противника. Уже пройшов той період часу, коли ми вимушені були діяти за схемою «територія в обмін на час». Зараз це, в принципі, не працює, тому що в будь-якому разі ми маємо можливість для стримування противника, зокрема по тому ж Бахмуту, вчора-позавчора, проведення наших контрнаступальних дій в зоні села Іванківське. Так, коли ми знову вибили противника з тих рубежів, які він зайняв. І таке у мене враження, що зараз вже українська сторона починає перетворювати в Бахмут в таку м'ясорубку для російських сил. Попри те, що ми несемо втрати, але бачу, що підтягування артилерії на цій ділянці фронту якраз воно вже дозволяє, умовно кажучи, підвищити коефіцієнт втрат противника. І, напевно, щоб навіть психологічно наші військові політики хочуть забрати цей умовний приз від Путіна, який хоче там 24 числа про щось сказати, щоб ми захопили місто Бахмут. Я лише скажу, що зазвичай риторика ватажка групи Вагнера Євгенія Пригожина, вона така риторика переможна. Ми от уже захоплюємо, уже ось-ось. А вчора він, до речі, сказав, що не так і легко буде йому, мовляв, захопити Бахмут, тому що важка ситуація і так далі. Ну, словом, почав скаржитися, ніби в такий спосіб, мені здалося, готує свою аудиторію до якоїсь можливої поразки. З іншого боку, два дні поспіль я говорила з представниками батальйону «Свобода», які на тому напрямку перебувають. Вони кажуть, що ситуація дуже важка, але вони тримають Бахмут. Мені здалося, що ви трішки дорікнули, можливо, українській стороні в тому, що українська сторона не формує ту повістку, яка вигідна їй. От ми зараз з вами обговорюємо американську пресу. Ну, якщо брати, що пишуть і заявляють українські високопосадовці, то все крутиться довкола дати 24 лютого. От щось таке відбудеться 24 лютого, або там за декілька днів до, або за декілька днів після, Путін готує якийсь черговий наступ. Так, а що ви особисто очікуєте від цієї дати? Чи ви нічого не очікуєте? Ну, я, якщо там говорити відверто, чесно кажучи, задоволений, що Росія проводить контрнаступ. Тому що вона проводить його такими силами в такому форматі, що воно, мені кажучи, вони зараз всі свої сили розмазали по всій лінії фронту. Ці сили умовно підготовлені, і в мене є сумніви, що будуть можливості для другої хвилі контрнаступу. Було б набагато гірше, якби росіяни перейшли в глуху оборону. Тому що тоді вони б сиділи, зайняли лінію оборони і чекали би вже нашого контрнаступу, який ми все рівно вимушені будемо проводити. Так от зараз у нас є можливість, зокрема, вполювати противника на противофазі. Коли він, зокрема, зараз буде наступати, десь на якійсь ділянці фронту він забезпечить собі прорив, умовно кажучи, він піде на наші позиції, ми його виснажимо, і потім оці другі сили, які зараз готуються в форматі контрнаступу перемогу, мають якраз на противофазі здійснити в контрнаступальні дії. Так що, в принципі, з точки зору там примітивної військової логіки, це виглядає цілком логічно. Але власне питання в тому, як ми готуємо свої резерви, чи достатньо у нас резервів для проведення оцих двох фаз – стримати і перейти в контрнаступ. Це єдине, що мене хвилює. А коли ми говоримо про Бахмут і наших хлопців, то дорікання полягає не стільки в формуванні нашого порядку денного, а в тому, що потреби військових, які знищують живу силу противника на близьких дистанціях, вони відрізняються від потреб, які ми оголошуємо на Рамштайні. Коли ми говоримо про літаки і про танки, а нам там потрібні АГСи, нам потрібні міномети 8-120, потрібні міни, які дозволяють цей живий вал втримувати на близьких дистанціях, де ми не можемо використовувати артилерію. Це виклик, який має врахувати наше Міністерство оборони, оперативно його вирішити. Сергію, дякую вам дуже за розмову. Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був на радіо НВ. Дякую. Далі у нас буде коротка інформаційна пауза, новини, ну а потім я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.